школу номер 16 замінували. Таке повідомлення надійшло приблизно об 11 ранку на спецлінію 102. Поліцейські, кінологи та рятувальники почали пошуки вибухонебезпечних предметів. Учнів та персонал школи евакуювали. Нам сказали, что поступило сообщение, что вроде бы заминировано. Так что мы детей отпускаем домой. Три звонка. Мы все собрались и вышли на улицу. Видите, я с журналом. Все. Без сумки, без телефона, но с журналом.